І признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Один із тих, хто допомагає плести сітку, 17-річний Дам'ян Бабик. Хлопець каже, долучився 2 місяці тому. Я вирішив приєднатися до плетіння сітки заради того, щоб допомогти нашим бійцям більш успішно виконувати військові операції на Сході і допомогти їм зберегти життя, і також, щоб Україна чим швидше прийшла до перемоги. Зазвичай до плетіння сіток долучається близько 20 людей, каже студент Андрій Прихідько. Як часто вони збираються, розповідає, залежить від розкладу занять. Все робиться після пари, збирається майже кожен день, тому що сітка за день сплітається дуже легко. За день сплітає, в середньому 1-2 сітки. Першокурсниця Юлія Шульгай розповідає, є декілька способів плетіння сітки. Це є заплітання бантиків на саму сітку. Тобто ми просто зв'язуємо бантик. Обов'язково на кожній частині має бути пляма з іншого кольору, щоб задавало більше об'єму. Ми, наприклад, використовуємо цю коричневу ленточку і насамперед зав'язуємо маленький гудзик сюди. І плетемо через 2 клітинки. Студенти почали плести сітки восени 2015-го. За цей час виготовили майже 350 сіток. Це понад 10 тисяч квадратних метрів. Одна важить близько 15 кілограмів, каже організатор акції Володимир Кіцак. По словами, тканину для сіток вони отримують від швейних фабрик Тернопільщини. В основному плетемо зелені. Чого? У нас біла зима в сучасному кліматі буває дуже рідко. Через те, як бачите, от 15 зелених і 2 білих. Плетемо, скажімо так, пастельні, бляклі. Чого? Ну це ж схід. Там зелена трава буває 2 тижні чи місяць в рік, а все решта вигоріло, вицвіло і так далі. В інтернеті коштує 100 гривень, 120, 160 гривень один квадратний метр. А хоч у нас вже більше 10 тисяч. Тобто плюс-мінус орієнтовно в Збройні сили зекономили десь 1,5 мільйона гривень. Приблизно ось так наші бійці на сході України накривають бронетранспортери маскувальними сітками. Мирослава Західна, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.